Аварія з потерпілим на проспекті Перемоги у Києві. Це жвава транспортна артерія, яка проходить через велику частину столиці. Поблизу станції метро Берестейська вантажівка, яка везла будівельні матеріали, зіштовхнулася із легковиком. Антон Страшко з місця події. Перекритий частково рух, розтрощений легковик та понівечена вантажівка, із якої повисипалися будівельні матеріали. Масштабна автотроща сталася на столичному проспекті Перемоги в напрямку виїзду із Києва. Від удару нас в стовп викинуло і все. Це водій легковика Іван. Каже, поверталися разом із родиною з відпочинку із Борисполя на Волинь. За кермом була дружина. Перелаштувалися і вже їхали по своїй полосі. І потім за метрів, може, 20, відчули удар і далі спрацювали подушки безпеки. Ну, бік був удар, тож видно, що він знесли всю половину. Була проблема, щоб вона не загоріла, щоб нічого з нею не сталося. В автомобілі спрацювали усі подушки безпеки, транспорт відкинуло в опору шляхопроводу. Подружжя і діти, які були у салоні, не постраждали, а от літню жінку шпиталізували до лікарні із травмами. Сидіння моє, напевно, пошкодило ногу. Нам вдалося поспілкуватися із водієм ваговоза. Він теж їхав із родиною і розповідає, що навпаки, це він їхав у своїй смузі, а от легковик підліз нібито у мертву зону, а потім ще й перелаштувався перед ним. Я їхав по своїй полосі, а він з середньої полоси різко вправо під мене. Він різко передо мною, мене з лівої сторони не видно. По обіді у мережі з'являються кадри моменту аварії із реєстратора автомобіля, що проїжджав повз, і вони підтверджують слова водія ваговоза. Просто перед мостом водійка легковика намагається заїхати в смугу, де в той час їде вантажівка. Після автотрощі на місце почали з'їжджатися фахівці, які обстежують шляхопровід. Кажуть, загрози немає, пошкоджене лише облицювання. Навколо ділянки, де усе сталося, утворився чималий затор. Рух тут, під мостом, дозволяють лише громадському транспорту чи екстреним службам. На місці працює чимало поліцейських і комунальників, які вже думають, як же ж ліквідовувати наслідки цієї трощі, як прибирати ось ці будматеріали, а потім і понівечену вантажівку. Антон Страшко та Олександр Шиян. Спецкор. 2+2.